Афіни батьківщина демократії, виникнення полісів у Греції, піднесення Афін. Наприкінці Гомеровської епохи в Давній Греції почали виникати невеликі міста держави, Поліси, укріплені поселення, жителі яких спільно захищали свої загальні інтереси та прилеглі до міста земельні ділянки. Згодом, з поміж інших міст полісів, Виокремилося місто Афіни. Довкола нього об'єдналися менші міста Атики, однієї з областей середньої Греції. Археологам відомо, що історія Афін розпочалася в 15 столітті до нашої ери. Засновником міста вважається міфічний цар Кекрон, син геї землі. У цей час якраз сперечалися між собою бог моря Посейдон і донька наймогутнішого бога Зевса Афіна. Для вирішення конфлікту божественних персон Зевс покликав кропа вирішили, що покровителем атики буде той чи та, хто подарує людям найцінніший подарунок. Посейдон ударив трезубцем у скелю, і з'явилося джерело. Але найбільше кекрона вразив дарунок Афіни. На місці, де богиня вдарила по землі, списом виросло дерево маслини. Кекроп вирішив, що саме плоди маслини та землеробство принесуть Атиці багатство, і вирішив спір на користь Афіни. Натомість ображений Пойсейдон начаклував, Атиці брак води. Так Афіну обрали покровителькою області, а кекроп на честь богині заснував святилище, і місто дістало назву Афіни. Як у Афінах сформувалася демократія. В Афінах, як і в інших грецьких полісах, суспільство ділилося на вільних і рабів. Спочатку всі важливі рішення жителі полісів ухвалювали спільно на народних зборах. Однак із часом, з поміж членів спільноти виокремилися аристократи, багаті землевласники. Збідніли люди, потрапляли в залежність від аристократів, які за борги відбирали землю та перетворювали своїх бідних сусідів на рабів. Окрім цього, в Атиці також були метеки іноземці, що постійно жили в Афінах. Простий народ Демос не мирився з правлінням аристократів і боровся за обмеження їхньої влади та можливість впливати на вирішення державних справ. Після тривалої боротьби аристократи змушені були піти на поступки Демосу. У 594 році до нашої ери правителеві солону доручили провести необхідні реформи перетворення: реформи солона, ліквідація боргового рабства, звільнення рабів, заборона позик під заставу особистої свободи, повернення проданих за кордон рабів. Управління державою, визначення прав громадян на участь в управлінні державою залежно від майнового стану, упровадження ради 400. Позбавлення неактивних у громадському житті громадян політичних прав, Упорядкування господарства. Обмеження можливостей для надмірного збагачення, упровадження монети, упорядкування системи мір і ваги, заохочення до вирощування маслин і торгівлі олією, політичні права та обов'язки громадян Афін за реформами Солона, п'ятисотмірники, права, участь у раді 400, обіймати найвищі державні посади. Обов'язок оснащення військового флоту. Вершники. Права. Участь у раді 400. Обіймати найвищі державні посади. Обов'язок служба в кінноті. ЗЕВГІТИ. Права. Участь у Раді 400. Обіймати нижчі державні посади. Обов'язок служба в піхоті. Фети. Права участь у народних зборах. Обов'язок служба в піхоті. У 509 році до нашої ери Архонт Клісфен продовжив реформування для зміцнення афінської демократії. Він запровадив територіальний принцип управління державою, зокрема, афінське громадянство, визначалося належністю до демо території, а не роду. Реформи Солона та Клісфена оформили державний лад Афін як рабовласницького міста держави і заклали основи афінської демократії, народовладдя. Одним із нововедень клісфена був остракізм суд черепків. Такі суди заснували для боротьби з противником демократії. Щороку навесні спеціальні збори вирішували, чи немає серед громадян людини небезпечної для існуючого ладу. Якщо така знаходилася, то знову скликали збори у складі 6 тисяч громадян. Під час яких кожний писав на черепку остраконі ім'я того, хто є небезпечним для держави, засудженого виганяли за фін після закінчення визначеного сроку, вигнанець міг повернутися на батьківщину, і як і раніше, користуватися всіма правами громадянина.